Депутатській обласній раді, на поприклад Верховної Ради в коаліції, будуть завтра запрошені керівники усіх фракцій, і ми хочемо своєю одностайністю теж підтримувати стабільність в нашому регіоні. У нас першого числа сесія, 1 березня буде сесія, поки нічого не змінюється. І якраз на цій сесії ми хочемо продемонструвати, ну, в першу чергу, єдність і головний фінансовий документ, який змінить бюджет 2022 року, він буде прийнятий, я сподіваюся, одностайно. З приводу ситуації в області, знову ж таки, підтверджую, в першу чергу, не сіяти паніку і самим не піддаватись панічним настроям і робити все, щоб координувати свої дії із керівниками правоохоронних органів і з керівництвом, звісно, оперативного штабу. Тому всіх викликаю до спокою.